Далі спокійно контролюють ринок газу. Колись казали, вони працюють. Працюють. А Тетяна Бойко, координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», з нами на зв'язку. Тетяна, доброго дня. Доброго дня. Я так сподіваюся, що ви нас чуєте, бо я не дуже почула вас. Я вас чую добре. Все, є зв'язок. Тетяна, з приводу того, що ми будемо мати в наших платіжках, тож наразі яка ж фінальна цифра буде зафіксована, чи є у вас така інформація? І цікаво, чи це, на вашу думку, задовольнить суспільство, принаймні на ці два місяці? Чи ми будемо бачити і надалі поширення протестного руху? Ну, я нагадаю, що на газ є дві платіжки в людей. Це за доставку природнього газу. І тут споживачів досить різні цифри, залежно від регіону, в якому вони живуть. Максимальна цифра – це 1,72 без ПДВ або 2,15 гривень за метр кубічних з ПДВ. І помножений на 1,12 річного споживання за минулий рік. То це буде така одна платіжка. І друга платіжка – це безпосередньо за газ. Уряд встановив граничну ціну на два місяці 6,99, але ми поки що не знаємо, яким чином себе поведуть гравці ринку. Чому? Тому що постанова була прийнята з порушенням регуляторної процедури. В постанові не визначено джерела компенсації збитків підприємствам і до того ж встановлення граничної ціни суперечить закону про ринок природного газу, тому що закон про ринок говорить, що тільки повинен був бути введений механізм покладення спеціальних обов'язків, а не встановлення граничної ціни. Тому тут питання, що будуть робити гравці ринку, чи вони підуть в суд і будуть оскаржувати незаконність цієї постанови, чи вони не будуть виконувати. Швидше за все, що будуть, і паралельно будуть і судитися, і вимагати компенсації. А компенсацію, я так розумію, що будуть виплачувати з державного бюджету, так? Групу Фірташа, то очевидно, що з державного бюджету. Поки що, я думаю, що це питання таке легке, як обґрунтувати. А воно абсолютно не легке, просто знаєте, я хочу зрозуміти просту арифметику. Начебто занижують ціну на тарифи, як люди хотіли, там з мітингами виходили, а в той же час потім компенсувати цю різницю буде, знову ж таки, за наші з вами кошти, з того ж самого бюджету. Тобто, я так розумію, що їх будуть перерозподіляти з інших якихось пунктів видатків, для того, щоб погасити людям, які займаються торгівлею енергоносіями, їх збитки, правильно? Тобто, і так ми в мінусі, я так розумію, що суспільство має. В будь-якому випадку, країна від цього рішення, що прийнято, я вважаю, програє. Угу. Тому що в державному бюджеті немає інших коштів, ніж кошти платників податків. Так, можливо, ці суди затягнуться на роки, тому що гравцям потрібно буде обґрунтувати саме цю цифру, чому вона така, яку вони будуть вимагати. І, можливо, це буде надовго. І уряд думає, це не вже. А зараз буде 6,99, а там колись побачимо. Прошу. Але я думаю, що більшість все-таки поставлять 6,99, або, наприклад, ще якісь там маленькі постачальники відмовляться від своїх клієнтів, і вони тоді автоматично потраплять на постачальника останньої надії, а це НАК «Нафтогаз України», і в них також буде 6,99. А скажіть, будь ласка, я так розумію, що субсидії, які були зафіксовані в нашому бюджеті ухваленому, вони були зафіксовані під іншу цифру, не ту, що зараз знизили, правильно? Так, а що ж буде з субсидіями? Їх теж будуть змінювати чи ні? Я вважаю, що субсидії в будь-якому випадку потрібно цю суму переглядати і збільшувати, бо я не бачу, як її може вистачити. Ми не знаємо, що яка буде ситуація в наступному році, але поки що по тих прогнозах, які є на сьогодні, я вважаю, що цих коштів явно недостатньо. Я думаю, що перегляд десь буде влітку цього року.
Ну і по вашим прогнозам цікаво, наскільки збільшиться вал неплатежів по цих тарифах, навіть за зниженими цінами, і чим це може обернутися? Більш жорсткою політикою примусу виплату з боку держави, чи все ж таки якісь лояльні, можливо, соціальні кроки назустріч суспільству? Ну, ви знаєте, я не бачу якоїсь такої прямої кореляції, що зростають тарифи і люди не платять. Ну, перші місяці не платять, ну, це можна побачити кожного опалювального сезону, але вже в березні, квітні, травні ті, хто не могли платити, вони оплачують свої рахунки за минулі періоди. Так, у нас є велика заборгованість, але це заборгованість накопичена протягом там останніх 30 років. Тому суми великі. Але загалом українці платять десь на рівні 95%. Якщо це зима, то ну в складні періоди, коли високі платіжки, то буває, що цей рівень падає до 65%. Але потім, як я сказала, коли вже починається тепло і ці рахунки зменшуються, то ну люди починають покривати свої борги за тепло. Ну така принаймні тенденція останніх кількох років. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Тетяна Бойко, координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», була з нами на зв'язку.